та історія приємна. Що ж, давайте розпочнемо з ситуації на вашій ділянці фронту, як вона виглядає. Передусім, давайте з наземним наступом і з артилерійськими ударами ворога. Що змінилося від попереднього тижня? Яка розстановка сил на 148-му добу війни? Як це виглядає вашими очима? Прошу. Загалом на тих позиціях, які тримає наш батальйон Карпатська Січ, Легіон Свободи, загалом ситуація стабільно напружена, вона практично, не пам'ятаю, що останнього такого часу, де було би якесь послаблення. Частково було, ми відчували раніше ротацію сил противника, проте зараз знову продовжуються масовані артилерійські обстріли, працюють танки, працює ворожа авіація. Ми бачимо, що ворог продовжує ще накопичувати сили, обстрілювати всі позиції, які тримає наш батальйон, обстрілює також населені пункти, які є позаду позицій наших. І чітко бачимо, що вони підтягують сили і розуміємо, що очевидно, що вони готуються до якогось наступу і штурму, аби виконати одне із своїх стратегічних завдань – це наступати на місто Слов'янськ. Проте ситуація, незважаючи на те, що ситуація доволі важка і непроста, проте ситуація стабільно утримується, позиції наші міцно утримуються. Будь-які рухи і намагання ворога висуватися і проходити вперед ми успішно знешкоджуємо. І завдяки коригуванню артилерії, і завдяки власним безпосередньо силам. Тобто їм не вдається робити жодні поступи вперед. Бачимо, що останнім часом дуже активізувалися ДРГ противника. Вони проводять певні якісь дорозвідки. Ми також це фіксуємо і реагуємо на ці речі. Тому ми впевнені, що ситуація контрольована, важка, але стабільна. І ворог не має шансів прорватися у нас на нас. Пані Марія, Михайло Самусь, сьогодні воєнний військовий експерт, сьогодні в нас в ефірі телеканалу «Еспресо», висловив таку думку, що для того, щоб в майбутньому запобігти обстрілам Харкова, а ми знову бачили їх, та, і бачимо їх майже весь час, так, рано чи пізно Україні, коли ми будемо мати достатньо хаймерсів, рано чи пізно доведеться бити у відповідь контрбатарейним вогнем на територію, наприклад, Білгородської області, для того, щоб вражати ті, наприклад, урагани, які звітом з тої території стріляють по Харкову, для того, щоб, ну, власне, не було більше такої, навіть в них такої думки. Що ви думаєте про це? Безперечно, це єдиний можливий і правильний вихід у нашій ситуації, тому що попри те, що ворог прийшов на нашу землю, і він є окупантом, він окуповує нашу землю, не бити у відповідь – це, ну, геть неправильно. Питання тільки в тому, що треба мати чим бити. Ми чудово розуміємо, що нам потрібне руйнування їхніх складів боєприпасів, але не лише, нам потрібне руйнування їхніх вогневих точок. І саме це і має відбуватися. Тоді взагалі ніякої думки про наступ в них і виникати не зможе. Більше того, це дасть нам шанси якомога швидше просуватися вперед, якомога швидше витіснити його за кордони нашої держави і завершити цю війну абсолютно тотальною нашою перемогою. Це правильні були б кроки, і ми дуже їх очікуємо. Ну ось, власне, 19 липня ЗСУ збили ракету, випущену в бік Харківщини із Білгородської області. І уламки виявили співробітники поліції, зенітна керована ракета з ЗРК С-300. І, власне, сьогодні, внаслідок обстрілу Харкова, поранення отримали 17 людей. Одна людина загинула, про це керівник обласної військової адміністрації Олег Сінегубов повідомив. І, ну от, мер Терехов повідомляє, що вже другий день поспіль в один і той самий час окупанти б'ють по зупинках громадського транспорту. Пані Марія, давайте спробуємо проаналізувати, власне, чому інтенсивнішими удари стають саме по місцях скупчення цивільних, саме по густонаселених районах Харкова, яку мету переслідує ворог. По-перше, мушу сказати, що ваші слова є тільки підтвердженням того, що чим швидше ми почнемо знищувати їхні вогневі точки, незалежно від того, де вони знаходяться, тим менше українців постраждає, тим менше українців загине. Тому що якщо їм можна із території іншої держави лупити по наших цивільних людях, то це не просто війна, це вже просто міжнародний тероризм. І на міжнародний тероризм має бути адекватна відповідь. Чому вони стріляють по цивільних? Тому що це, на нашу думку, є просто агонія.
Вони нічого не можуть зробити з військовими. Вони не можуть прорватися, вони не можуть прийти в наступ і бути успішними в цьому. Вони не можуть вибити із навіть проти утриманих позицій військових. І це якби як помста за свої ж невдачі, вони починають лупити по цивільних об'єктах. Це намагання залякати, це намагання в першу чергу залякати нас. І вони думають, що це допоможе. Але це має у нас викликати лише бажання ще більше воювати, ще більше знищувати ворога, залежно від того, де він знаходиться, які сили він застосовує і звідки ведуться ці обстріли. Тобто вони добиваються, вони намагаються нас злякати, але добиваються цим абсолютно протилежного ефекту. Ну і ще з новин з Харківщини. Український військовий впритул розстріляв з джавеліна російський танк. Про це повідомляли сухопутні війська ЗСУ у себе на фейсбук-сторінці. І цей боєць 92-ї ОМБР імені кошового отамана Сірка. Відео також поширили на сторінці бригади в соцмережах. І станом на 20 липня, повідомляють в ЗСУ, російська армія вже втратила в Україні орієнтовно 1700 танків. Пані Марія, ну от як вашими очима виглядає на Харківському, зокрема, напрямку застосування західної зброї у відсічі агресорові? Поділіться, прошу, можливо, якимись конкретними випадками, а можливо, загальними просто вашими спостереженнями, як це? Це не поодинокі випадки. Не поодинокі випадки, і у бійців хлопців нашого підрозділу також були такі, як сказали, це просто героїчні вчинки, де вони із використанням джавелінів, в тому числі і іншої протитанкової техніки, підбивали ворожу техніку. Просто не завжди про це є відео підтвердження, але наші героїчні хлопці, які тримають позиції у найскладніших точках, також це роблять часто і отримують то нагороди. І у нас є такі, які відзначені дуже високими нагородами за такі ж героїчні вчинки. Загалом це ситуація скоріше, як я сказала, навіть так навіть традиційно, навіть типове для українських військових. Наші військові збройних сил України дуже відважні, дуже натхненні. І насправді, от коли мене питають, що таке сміливість і що таке відвага, оце відвага саме тих хлопців, які коли на тебе їде танк, висунутися з окопу і вистрілити у них протитанкової зброї. Оце насправді те, що це що є героїчним вчинком. Таких вчинків дуже багато, тому що наші люди безстрашні і вони всіма силами здобувають перемогу. А в допомогу їм, звичайно, потрібна зброя. Чим більше цієї зброї і протитанкової, і великокаліберної, і точної далекобійної артилерії ми маємо, тим надійніше ми воюємо і тим швидше ми будемо здобувати перемогу. Можливо, по ситуації на тимчасово окупованих територіях, давайте скажемо два слова. Бачимо, що там росіяни намагаються активно поширювати фейки, ну це і раніше було відомо, а тепер знаємо, що от говорять конкретно про те, що якщо прийдуть ЗСУ, то вважатимуть тих, хто залишився на окупованій території, колаборантами і зрадниками. Про це в ОТГ Борівської селищної ради Харківської області повідомили і підкреслили, що загарбники поширюють такі заяви для того, щоб придушити спротив населення. Тобто дезінформація як елемент інформаційно-психологічної операції, розуміємо, що блокується будь-який доступ до інформації, власне, через блокування мобільного зв'язку, інтернету, так, і поширюються наративи через пропагандистські, фейкові медіа, які залишаються доступними. Ну от як вашими очима це виглядає, і коли, на вашу думку, можемо звільнити зайняті ворогом території, зокрема Ізюм? Ну, загалом нашому ворогу піти залишається, щоб пускати дезінформацію, аби хоч якось пояснити, чому вони знаходяться на окупованих територіях, і як вони себе тут поводять, і якось впливати на бойовий дух своїх військових зборядок. Тому що у них абсолютно немає мотивації, і вони єдине, що можуть, це дезорієнтувати, дезінформувати і маніпулювати людьми для того, щоб вони воювали. Що відбувається безпосередньо на окупованих територіях, нам важко оцінити, тому що ми також інтересуємо інформацію дуже різноманітну. Але те, що українцям, які, на жаль, попали під окупацію, не можна занепадати духом і не можна вірити в те, що їм розказується, однозначно. Що
стосується тих, хто воює проти нас, їхнього розуміння, для чого вони це роблять, і їхнього бойового духу, то це в них взагалі надзвичайно складно. І ми маємо інформацію про те, наскільки вони часто відмовляються просто воювати, вони просто повисають свою зброю і відмовляються виконувати накази, не слухають командира. І навіть бувають випадки, коли вони самі, не бажаючи виконувати наказ, знищують власноручно, там пошкоджують свою техніку, аби далі їх не везли на передову і не кидали їх під обстріл і не заставляли їх іти у наступ на Україну. Тому єдине, що можна порадити українцям, які знаходяться на окупованих територіях, не піддавайтеся дезінформації, очікуйте на прихід Збройних сил України. Ми обов'язково прийдемо, ми переможемо і ми зможемо вас звільнити і захистити. Це нас буде гарно. Пані Марія, на останок таке питання, щоб не мали мені це за якийсь сексизм, але тим не менше це воно стосується, звичайно, участі жінок на війні, в тому числі жінок-командирів. Нещодавно був такий пост, який викликав великий резонанс, Валерія Ананєва, Маркуса, відомого також так, який написав про те, що в нього там був якийсь конфлікт, і там мало не схапалися вже за зброю з призовниками, які там десь там їх там набрали, чорти як, там десь вручили повістки за щось. Ось, і там потім вони там, каже, від них більше було проблем, ніж цей. Але це питання в тому, що от уявляємо собі Маркуса, тобто такого там суперспортивного, супермаскулінного, який не може, що називається, построїти людей, які йому там прислали за цими повістками, та, за мобілізацію. Як жінкам-командирам доводиться на цій війні? Ну, ви знаєте, вказує досвід мій, не лише мій, а інших жінок, які є в нашому батальйоні, що якщо ти хочеш захищати свою землю, захищати майбутнє своїх дітей, то не має значення, чи ти чоловік, чи ти жінка, скільки тобі років, чи там тебе вагається, чи інше. Має значення тільки не боятися взяти до рук зброю, мати достатньо духу, аби це робити. І особливо те, що стосується нашого добровольчого підрозділу Карпатської Січі, загалом регіону Свободи, які не лише набирають саме добровольців, які готові це робити і мають дуже високу ідейну мотивацію, дуже високий бойовий дух, але ми всі проходимо певні такі якби співбесіди на тему того, яка мета твоєї участі у війні. І насправді тут зовсім не залежить від того, чи ти чоловік чи жінка, має значення тільки наскільки у тобі високі патріотичні відчуття, що ти готовий чи готова робити для того, аби знищити окупанта. А іноді навіть жінки мають ще більше таких, якби, я б сказала, материнської мотивації. Ми прагнемо, щоб нашим дітям жилося щасливо у нашій країні. Ми не хочемо, щоб вони були рабами, ми не хочемо, щоб вони були під окупацією. Ми хочемо, щоб вони були щасливі, самодостатні державі, на яку більше ніколи ніхто не буде нападати. І щоб нашим дітям ніколи не доводилося більше воювати і виганяти окупанта з своєї землі. Тому мотивація якраз є найважливішою у цій війні, і вона на надзвичайно високому рівні і серед жінок у нашому батальйоні. Решта абсолютно нічого не має значення, і як показує досвід інших країн, багатьох інших країн, чудово себе реалізують і чоловіки, і жінки на роботі. Це не залежить від хаті, це залежить від бажання воювати, від якогось, не знаю, бойового досвіду, вмінь, знань і так далі. І сили духу, аби переборювати собі страх. Іноді питають, чи страшно. Звичайно, страшно всім. Я думаю, що страшно чоловікам, жінкам. Але питання в тому, що у тобі переборює? Страх чи дух? Якщо переборює дух, тоді все гаразд, незалежно від статі і віку. Дякую. Пані Марія, ну і давайте ще, можливо, поговоримо про ці обстріли з урожаєм полів, зокрема на Харківщині, які здійснюють російські окупанти. В обласній військовій адміністрації повідомили, що вже знищено понад 130 гектарів посівів зернових. Це тільки на Харківщині. Ну, знаємо, що тушити поля допомагають військові, чи були ви свідком, чи учасницею ліквідації цих продовольчих злочинів окупантів. Яка мета цих злочинів, на вашу думку? Учасницею ліквідації таких процесів мені не доводилося бути, але мені відомі такі факти. І мотивація їх також абсолютно зрозуміла. Вони намагаються всіма можливими способами нашкодити Україні у всіх напрямках, яких тільки можливо. І в економічному в тому числі. Але це, на мою думку, більше все-таки навіть не мотивація просто нашкодити, а знову ж таки як агонія, яка для них є
якимось компенсатором їхніх поразок. Коли їм нічого не здається, то треба нашкодити, ну, хоч якось. І от, напевно, саме таким чином вони намагаються нашкодити і Україні. І не тільки знищуючи там, намагаючись знищити військових, але і намагаючись знищити будь-що. Тобто будь-яка шкода для України, це для них, якби були відсутні, вони так вважають. Але насправді допомагають боротися з цими ситуаціями. І не лише військові, і ті цивільні, які проживають тут на території, яка наближена до зони бойових дій. І у військових дуже багато волонтерів допомагають військовим підрозділам Збройних сил України, так само і допомагають вирішувати ось якісь такі проблеми. Це згуртовує, це людей ще більше об'єднує, так як спільний ворог об'єднує, так і спільна така проблема об'єднує. І таким чином намагаємося справлятися всі разом спільними зусиллями з цим ворогом.